Доброго вечора і бажаю здоров'я. У вашій увазі буде посилочка з Китаю, доволі таки унікальна. Зараз всі ці ТТНки, це я більше зніму як для китайця, щоб потім йому вдруг що не так запіхнути по самі яйоли. Бо люди кажуть, якісь вуха почали пересилати, подивимося. Я тут це все заблюду. Так, пакетик в сторону, блюр забираємо. Що ж, пані та панове, у вашій увазі ось така штука, а саме нижній підігрів плат для паяння, знімання, риболу. Скажімо так, хто в темі, той пойме для чого це. Ось така коробочка. В принципі, тут якщо грубо брати, по ньому нема що коментувати. Бо той, хто взнавав про дані підігріви, якому це актуально, то він і так вже знає, для чого вони, що ними можна робити. І що вони мають робити. Sunshine Relief. От навіть дата є, чи замовлення, чи гарантія, хер знає, що це. В даному випадку сконцентруємося більше на тому, от якщо ви замовите, що приїде, як воно буде упаковано, і а чи буде воно робити. Коробочку забираю. Приїхало доволі таки класно запаковано, в поролонці. Ну просто, щоб ви розуміли, ціну я десь тут прикріплю, це ніфіга не дішманська річ. Ось так виглядає. З іншої сторони 100 Вт від 220, тут уважно потрібно вибирати, бо там є 110-220. Температура до 250. Прогумовані ніжки. Постараюся показати, як воно виглядає, розказати. Може щось. От як ніби, допустимо, от сам би хотів глянути, як воно з чого зроблено. Але не було можливості, а вам розкажу. Візьмемо магнітик такий. Оці пластини, вони не магнітяться від слова взагалі. Це якийсь чи солюмін, чи алюміній. Ну там писало, якби, в опис, що це за матеріал. В комплекті з ним вже йде пластина для андроїда. Тобто, от коли ви купляєте тільки оце, цю комплектацію без ось цих от додаткових, то йде вже оця от одна нагрівна пластина. Ось така вона. Такі фізичні розміри, розміри екрану 4 см, діаметр. Sunshine SS T12B. Ось такий кабель живлення. Тут що пише? 2,5 ампера, 250 вольт. До речі. Звичайна вісімка, не всяка, не якась заморочена. Дуже зручно, що є окремо вмикач. Це якби для майстрів не проблема самому зробити, але наші ті костелі або якісь допрацювання, коли воно вже може бути йти відразу в комплекті. Це доволі зручно. Клацає дуже фіксовано, тобто цей сам повзуночок, переключатель зроблений доволі нормально. Будемо пробувати вмикати. Якщо не вімкнеться, то китайця заб'ю. Так, і тепер звук включення. Опа, чи назис. Дуже зручно, що коли зажимаєте, відразу збільшується, не потрібно кожен раз тикати. Ну, слухайте, вже така температура, що, ну, блін, не втримаєш. По тестуванню, по відгуках всі пишуть, а, все, вже нагрілось. У тестуваннях по відгуках всі пишуть, що вона дуже чітка, дуже хорошо працює. Є якийсь певний звук під час того, як набирає температуру. Ну, видно, десь 4 мостальші, чи... ну, коротше, щось там працює. Якийсь неприємний, але я не чую. Це, напевно, якийсь цей ультрачастотний звук, що хтось чує, хтось його не чує. Дуже швидко набирає температуру.
В роботі вже будемо перевіряти, дивитися, що як, але має бути все чітко, все хорошо. Хай він поки що в сторонці остигає, бо ну, от пальці я вже не втримую, тут вже сотка є. Дуже гарно нагріває і перерозподіляє тепло. Дуже такий великий плюс. Пластинка, раз, два, три. Ну, коротше, ці пластини, вони однотипні, це саме для плат. Глянемо на такі, що можуть зацікавити, а саме на 14-ту серію і 15-ту серію. Тут там є на 11-ту, 13-ту, 12-ту, ну там, коротше, їх куча, там, виходить, купляєте, допустимо, купили тільки одну цю Android, і там на iPhone 11, потім бачите, що нормальна штука, вам треба ще, то можна окремо докупити ці пластини. Виробник каже, що ці пластини будуть постійно поповнюватись, то 15-та, 16-та, 17-та, 18-та серія iPhone. Воно це все буде влазити на цей підігрів. Основне, я думаю, щоб цей підігрів жив, не виходив з ладу і радував власника. 14-та серія, 15-та серія. Розпочнемо з якої? З 15-ї, давайте. Тут буду зараз детально показувати, щоб могли роздивитися. Ось так вона зроблена. Зрозуміло, що вона там не гнеться, не деформується, не пляше. Тобто зроблена на славу, нормальна якість, то що треба. Так, iPhone 14. Ну, 14 серія. 14, 14 плюс, 14 Pro і 14 Pro Max. Кручу от під таким от, під різним положенням, через те, що в інтернеті по даних штуках дуже мало інформації, як вони виглядають, які там насадки і так далі. Думаю, вам буде цікаво, як воно розположено. Тобто берете, знімаєте плату, отут є от ці от пипчики. Там якраз виходить отвори під ті, що йдуть під iPhone. Воно так вставляється на оці от пипчики, прямо через плату. І нормально фіксується. Ну, це все остальне, тут самі розумієте, для чого воно. Я думав, тут ще буде, що воно щось там розбирається, накладається, але ніфіга, це монолітна одна така частина. З цієї сторони все гладко. Інші насадки, в принципі, все те саме. Допустимо, 12-та серія. Там ще є насадки для камери, для датчику. Ой, не для датчика наближення, а для Face ID. І, по-моєму, ще є для батарей, але це потрібно дивитися. І як це працює? Беремо, допустимо, цю штуку. Беремо цю штуку. Блін, вона ще не остигла. Скільки прийшло? Вже хвилин 5 прийшло, а я вже хоч руку можу потримати. Витягаємо цей підігрів. Вставляємо цей підігрів. Зафіксовуємо нижню пластину. Вона, бачите, чуть люфтить. Не попало чи що? Ну, бачите, прямо не в ідеалочку, тобто от є якийсь маленький такий люфт. Може воно коли з платою буде і вжметься вже в плату, то не буде люфтити, але певний люфт є. Оці штучки підпружинені, вони туди їздять, можна зафіксувати. Буквально міліметр люфт. Давайте спробуємо інші насадки. Що, не показувати це вам, що воно не може нормально випасти, чи все-таки показати? Ну, варто відмітити, що витягувати ці пластини не дуже зручно. Може, я просто туплю? Скоріше за все, я просто туплю і не шарю.
Ну, от за це жорсткий мінус, оце от витягання, ну це вам ніхто не покаже. Скаже, що взагалі штука чітка, але ну самі бачите, тобто ставив пластину і особо там не витягнути. І це не то, що ж там якась ця магнітна підложка, що вона його магнітить. Ні, вона просто тупо не вилітає. Може просто тут гравіром чуть-чуть пройтись, підтисати. Що ж, на даному моменті відео закінчуємо. На огляді була така приспособа. Наче все показав, все розказав, якісь навіть нюанси свої побачив. Не починаючи навіть роботу з нею, що досить таке, ну, вагомо, можна сказати. Бо за 2 хвилини знайти вже косяки, ну, таке. Коментуйте, що, як. Ставте вподобайки, можливо, було це відео корисне. Намагався показати, щось там розказати. Що приїде, щоб ви розуміли, як воно буде виглядати. І що ви будете мати при замовленні. До нових відео. Мирного неба вам, здоров'я, щастя, діточок, як на небі зірочок, і всього самого-самого. Підігрів для плат готовий, майстер робить на перший раз. Телефон лежить вже новий, час летить, як в небеса. Ризик є у кожній справі, часто ломиться екран. Чи це вийде без халяви, легкий ремонт не в тяжкий час. Понеділок зранку знов позатіки, що за жах, що за жах. Поки майстер п'є кофе, піде суміш сліз в очах. Складні деталі, дивні схеми, все це вимагає сил. Інколи проблеми в схемі, все не так, як ти зробив. Телефон лежить готовий, раптом щось не так. Десь інший звук, може час піти відновний. Охалепа, як то так? Понеділок зранку знову позратіки уряду. Майстер робить все по-людськи, але страх стає в строю. Трупаки, трупаки, загиблики, зариганці, салітики, утопленики. Ови мої трупаки. Понеділок зранку знову позратіки уряду. Майстер робить все по-людськи, але страх стає в строю. Трупаки, трупаки, загиблики, зариганці, салітики, утопленики. Оби мої трупаки. У понеділок зранку знов узвратіки, що за жах. Поки майстер п'є кофе, біль та суміш сліз в очах. Складні деталі, дрібні схеми, все це вимагає сил. Інколи проблеми в схемі, все не так, як ти зробив. Телефон лежить готовий, раптом щось не так. Десь інший звук, може час піти відновний. От халепа, як то так? Понеділок зранку знов позатіки уряду. Майстер робить все по-людськи, але страх стає в строю. Тупаки, тупаки, загиблики, зариганці, залітики, утопленики. Оби мої трупаки. В понеділок зранку знову позрачики уряду. Майстер робить все по-людськи, але страх стає в строю. Трупаки, трупаки, загиблики, зариханці, залітики, утопленики. Ови мої трупаки.